Суспільному тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. А нині «Хмельницькгазбуд» оприлюднив інформацію про заборгованість субсидіантів за блакитне паливо в області. 116 тисяч домогосподарств, а це 45% з тих, хто отримав субсидію, заборгували 27 мільйонів гривень. Це найбільший борг з усіх видів комунальних платежів. Як діяти, аби надалі отримувати субсидії в рамках нової програми, про це і більше говоримо сьогодні у цій студії. Наш гість, знайомтесь, Вадим Маруняк, начальник управління соціальних гарантій та компенсацій Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації. Мої вітання. Доброго дня. Про цифри, які ми наводили, нам в коментарі розкаже більш детальніше Олександра Данькевич, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницькгазбуд». Про це далі, повернемося у студію. Хмельницької області отримують державну допомогу на послуги з газопостачання 255 тисяч домогосподарств. Це становить 63% від загальної кількості споживачів природного газу. Але, на жаль, майже 116 тисяч домогосподарств з 255 мають заборгованість за спожити природний газ. Це вплине на одержання субсидії на наступний неопалювальний сезон. Загальна ж заборгованість споживачів станом на 1 травня 2018 року становить 288 мільйонів. І з них 127 мільйонів або 44% – це мають заборгованість абоненти, які користуються субсидією. Нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви також можете долучитись до розмови або телефонами, які бачите на ваших екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте свої запитання під трансляцією, і ми озвучимо їх тут у прямому ефірі. Пане Вадим, я пропоную почати з того, а як же ж діяти боржникам, аби залишити право на субсидію? Ну, як і за раніше діючим порядком, так і за тими змінами, які ми отримали безпосередньо от 1-2 травня, набрала чинності постанова номер 329 про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України, в тому числі до нашого базового положення про надання населенню субсидій на житлово-комунальні послуги. У разі, якщо є наявна, прострочена, скажімо так, заборгованість за житлово-комунальні послуги протягом 2 попередніх місяців, от, у сумі, яка перевищує 340 гривень, або 20 неоподаткованих мінімумів, це є 340 гривень, субсидія надаватися не буде. Тому, що робити таким боржникам? Це, по-перше, якщо є змога оплатити, звичайно, ту частку, яку необхідно було домогосподарство сплачувати при призначенні субсидії. Якщо немає такої змоги, це знайти, скажімо так, діалог із підприємством, яке надає ці послуги, зокрема, це «Хмельницькгазбуд», з приводу того, щоб оформити договір про реструктуризацію такої заборгованості на той період, який буде, скажімо так, погоджений з підприємством, який буде вигідний, скажімо так, і обом сторонам, оскільки це буде договір, так, і відповідно сплачувати ту частку, яка буде зазначена в такій угоді. При наявності такої угоди субсидія буде призначатися, зокрема, з врахуванням тих вимог, які будуть вже застосовані з 1 травня 2018 року. Але за новими правилами оцих періодів, на які призначається субсидія, стало більше. Так, зараз іде оформлення субсидії на оцей неопалювальний період. А на наступний, коли з жовтня буде проводитись, от боржники, які сьогодні мають борги, вони можуть розраховувати, що на наступний опалювальний період вони вже зможуть також отримати субсидію? Звичайно, якщо протягом місяця громадянин сплатить той борг, відповідно, він буде мати право на отримання субсидії саме і по цій умові, якщо б у нас був перепон для того, щоб не призначити субсидію за тим, що були борги. Якщо інші там будуть обставини, які не унеможливлюють, будуть встановити право на субсидію, тому тут вже будемо вирішувати безпосередньо на місцях. А як змінились норми у нових правилах? Ну,
як я сказав, що внесені зміни, в тому числі і в постанову номер 409, яка передбачає соціальні стандарти при наданні пільг і житлових субсидій, зокрема, норма споживання природного газу в опалювальний період буде зменшена з 5 кубічних метрів, які застосовувалися в опалювальний період 2017-2018 року, до 4,5 кубічних метра на метр опалювальної площі. Тобто норматив соціальний зменшено. Зменшено. А чи аналізували у департаменті, чому частина субсидіантів все ж таки боргує? А у чому причина? Ну, такого аналізу в департаменті не проводиться, оскільки ми призначили субсидію, відповідно, розрахунки щодо потреби коштів на перерахування цієї субсидії підприємствам, які надають послуги, вона обліковується і, звичайно, проводяться розрахунки. Ну, в даному коментарі не зрозуміло, чи безпосередньо заборгували субсидіанти самі, чи заборгувала держава за призначення субсидії. Тому, як правило, з початку цього року, скажімо так, виникли певні обставини, які сприяли тому, що розрахунки відбувалися не в повній мірі. Тому, можливо, є заборгованість, ми її також констатуємо. У нас на сьогоднішній день, якщо брати в умовах нашої області, то нараховано всього субсидії у нас було на 1 мільярд 310 мільйонів гривень. Тобто це по всіх послугах житлово-комунальних. Відповідно, сума була сплачена, але ми також констатуємо сьогодні борг. Але борг з боку держави, яка буде віддавати його, ну, будемо надіятися, що найближчим часом такі борги будуть погашені. Тому оцих 177 мільйонів, чи це було борг саме і за рахунок того, що підприємство не отримало з державного бюджету кошти за ті субсидії, які призначили органи соціального захисту населення, чи це частина саме боргу, яку не сплатили громадяни, які користуються цією субсидією. Тому я думаю, що тут треба буде внести ясність, звичайно. Чи змінився оцей соціальний норматив або формула чи механізм його нарахування за новими? Соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами, вони передбачені постановою 409, як я вже зазначив, і зменшений лише норматив на послуги з газопостачання. Ну і при призначенні субсидій, звичайно, хотілося б констатувати те, що ми вже з 1 травня поточного року будемо призначати такі субсидії на соціальний норматив, який не змінився, але щодо таких комісійних рішень, щодо індивідуальних рішень, коли в цьому році ми призначали за раніше діючим порядком субсидії на, скажімо так, особам, домогосподарствам, які складаються з однієї або двох осіб непрацездатних, ми могли і мали право призначити таку субсидію на 75 квадратних метрів. Крім того, додатково комісійними рішеннями ми могли збільшити опалювальну площу там на певний відсоток. Тобто з 1 травня лише ми зможемо застосовувати 30% до тої нормативної площі опалювальної, на яку має право на субсидію домогосподарства. Тобто, якщо це сім'я, візьмемо такий приклад, складається з однієї особи, то норматив житлової площі сьогодні визначається у, скажімо так, розмірі 48 квадратних метрів. 48,87 метра квадратного. Це норматив на одну особу, на одне домогосподарство. І ми зможемо його збільшити лише на 14,5 метрів, тобто на 30% від цієї норми. Більше, вже, скажімо так, комісія права на збільшити норматив на загальну площу будинку, да, права такого не буде мати. Розмір субсидії? Ну, він складається в залежності від доходу сім'ї, звичайно, від характеристики житлових приміщень, а також того набору комунальних послуг, якими користується домогосподарство. Тому він різний, звичайно, різний, але... Але суттєві зміни будуть тепер? Щодо розміру, ну, по-перше, зміни будуть стосуватися того, що з 1 травня ми не зможемо сьогодні призначити житлову субсидію на будинки площею понад 200 квадратних метрів, а також на квартири
площею понад 120 квадратних метрів. Тобто права на отримання житлової субсидії на такі житлові приміщення громадяни мати не будуть. Навіть через ті рішення комісії, які раніше можна було, я вже зазначав, збільшити, скажімо так, норматив житлової площі через комісію за певних обставин, на сьогоднішній день це діяти не буде. Тобто це вважається на сьогоднішній день елітним житлом, тому отримувати. Яких нововведень ще чекати? Ну, тут слід також зазначити, що субсидії будуть призначатися відтепер за новим порядком. Відповідно, необхідно подавати нову заяву і нову декларацію про доходи та майновий стан осіб домогосподарства, а також членів їх сімей, тих осіб, які зареєстровані в домогосподарстві. Це от нове, це вперше ми будемо оцінювати доходи таких осіб, а також певні елементи майнового стану. Що я маю на увазі? Це, зокрема, наявність у членів сім'ї, яка включена в домогосподарство, а також членів сім'ї цих осіб, які також зареєстровані в домогосподарстві, наявність у них у володінні транспортних засобів, які до 5 років, скажімо так, які термін реєстрації яких з дня виготовлення не перевищує 5 років. Так. А є виключення? Виключення можуть бути, звичайно, да. При цьому виключення вони будуть поширюватися в плані того, що за відповідними актами обстеження соціальних інспекторів будемо оцінювати, скажімо так, той автомобіль, тому що є, скажімо так, автомобіль з реєстрацією до 5 років елітний, знову ж таки скажу так, да, там вартістю понад 1 мільйон гривень. І є, звичайно, автомобіль, який вартує на сьогоднішній день 100-200 тисяч гривень, який також придбаний до 5 років, який має реєстрацію до 5 років. Тому, звичайно, на це будемо звертати увагу. Яких нововведень ще чекати? Ну, з 1 травня я би, звичайно, рекомендував тим одержувачам субсидій, які отримували її у попередньому періоді, тобто в опалювальний період, а на сьогоднішній день оцінити, скажімо так, можливість отримання субсидії на неопалювальний період, оскільки, як правило, на літній період кількість одержувачів субсидій значно падає. Якщо в минулому році ми робили це автоматичні розрахунки, відповідно, без звернень громадян, то на сьогодні громадянам, які, зокрема, от внутрішньо переміщені є особи, особи, члени сім'ї яких не зареєстровані за адресою домогосподарства, про що я говорив, що, до прикладу, маємо домогосподарство, де проживає, зареєстрований і проживає, допустимо, чоловік, дружина, а у них є повнолітній син, також він зареєстрований, одружений, але дружина його з неповнолітніми дітьми проживає в іншому приміщенні. От в такому разі при призначенні субсидій такому домогосподарству необхідно буде врахувати доходи зареєстрованих членів сім'ї. У нас чоловік, дружина, батьки, скажімо так, і син зареєстрований, а також врахувати дохід дружини оцього сина, тобто члена сім'ї. От, в такому випадку будуть враховуватися також доходи членів сім'ї, а також їх, як я вже зазначив, майновий стан в плані тому, що вони не володіють транспортним засобом не старше 5 років. Пане Вадим, у нас на зв'язку є глядач. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке запитання. Якщо дитина навчається в навчальному закладі за платну основу, чи буде братися на увагу Зрозуміло питання? Так, да, якщо дитина зареєстрована в домогосподарстві, звичайно, ця особа буде включатися до складу сім'ї, на неї буде розраховуватись як соціальний норматив, так і будуть враховуватись доходи. Дохід буде враховуватись на рівні одного прожиткового мінімуму. Тобто на сьогоднішній день це 1762 гривні. Тобто, якщо дитина вчиться, так, вона вже досягла 18 років, вчиться в начальному закладі,
то все одно буде на неї зареєстрований дохід, який може не дозволити отримати субсидію? Ну, якщо вона зареєстрована в цьому домогосподарстві, то так. Якщо, як правило, будемо говорити, якщо вона зареєстрована, значить вона десь вчиться в цьому населеному пункті, відповідно, вона і проживає тут. Але ж не заробляє? Не заробляє, але законодавець на сьогоднішній день передбачив, що для тих, хто навчається у вищих навчальних закладах, середніх навчальних закладах, професійно-технічних училищах, дохід враховується на рівні одного прожиткового мінімуму. Якщо ця особа тут не проживає, навчається, до прикладу, в місті Кам'янці-Подільському, да, десь там начальник в іншому місті, де є навчальний заклад, так далі, вона, ну, по-перше, може бути виключена із складу сім'ї за рішенням комісії. От, до речі, про комісію. Я знаю, що в тих роз'ясненнях, які були надіслані Мінсоцполітики, там йдеться про те, що от саме комісії будуть розширені повноваження і в індивідуальних ситуаціях можна буде переглянути можливість отримання домогосподарством субсидій, так? Так, повноваження комісії будуть, скажімо так, розширені. Можливо, вони також були наділені до цього часу певними повноваженнями. Відповідно, з 1 травня комісії також будуть розглядати, значить, питання призначення житлових субсидій як виняток в окремих випадках. Ну, зокрема, як я вже зазначив, що наявність житлових приміщень, квартира понад 120 квадратних метрів і будинок понад 200 квадратних метрів, це не є повноваження, відповідно до яких комісія могла би надати право таким одержувачам отримати субсидії. Це виняток, який не підпадає сьогодні під законодавство. Тобто субсидії на такі житлові приміщення на сьогоднішній день призначатися не будуть. Разом з тим, в інших випадках, а на сьогоднішній день у нас такі випадки будуть, як не передбачені сьогодні в положенні, це, зокрема, те, що наявність, зокрема, і заборгованості також, сплати комунальних послуг, а також наявність заборгованості і сплати обов'язкової частки платежу. Тобто при призначенні субсидії громадянин має обов'язково сплатити свою частку. У разі, якщо протягом 2 місяців він її не сплатить, і підприємство нам прозвітує про те, що, яке надає житлово-комунальні послуги, про те, що такої сплати не відбулося, через рішення комісії може бути припинено відповідну субсидію. Крім того, у разі, якщо в складі домогосподарства є особи, у яких взагалі відсутній будь-який дохід, за даними Державної фіскальної служби або Пенсійного фонду, з яких ми будемо черпати цю інформацію про доходи, якщо відсутній будь-який дохід, або якщо вони не сплачували протягом 3 місяців за період, за який враховуються доходи, єдиний соціальний внесок. Це, зокрема, це нововведення, якого не було раніше. На сьогоднішній день воно є. Також право такі сім'ї отримати субсидію на загальних підставах мати не будуть. Тому, але в окремих випадках, скажімо так, комісії будуть розглядати такі питання, відповідно, в залежності від конкретних обставин, вирішувати, давати такі сім'ї субсидію чи ні. Проте хотів би зазначити, що в обласних центрах, і це також прописано в постанові, це нове, яке до цього часу не було, скажімо так, в нашому законодавстві щодо надання населенню субсидій вперше зазначено таке, що в обласних центрах і в містах обласного значення, а у разі, якщо, ну, скажімо так, можна буде надати, прийняти позитивне рішення щодо надання житлової субсидії домогосподарству, в якої є особа, яка, ну, будемо говорити, не працює, да, або не сплачує протягом 6 місяців, вона повинна сплатити 3 місяці з єдиного внеску. Ну, він не сплатив, до прикладу. То в обласних центрах тільки можливо призначити такому домогосподарству субсидію за умови, що отой член сім'ї, в нього є довготривале лікування, тобто понад 120 календарних днів людина хворіла і, скажімо так, не могла працювати, відповідно сплачувати єдиний соціальний внесок. Тому за довідками лікарсько-консультативних комісій, якщо будуть такі поважні підстави, можна надати таке право такому домогосподарству отримати субсидію, а також у випадку, якщо перед місяцем звернення за субсидію є сплата єдиного внеску 2 місяці. Тобто, скажімо так, звертається сім'я за субсидію в жовтні місяці,
У серпні, у вересні місяці має бути у цієї особи, яка не працювала раніше, але зараз працює і сплачує єдиний соціальний внесок. Два місяці, да, перед місяцем звернення за наданням субсидії. Пане Вадим, у нас ще є глядач, давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене було таке запитання. Я живу одна. У мене прописаний син і прописана внучка від першого браку сіла. Вони ніколи зі мною не живуть. Вони живуть, син живе з другою дружиною, там субсидії не платять. Внучка живе в своїй квартирі. Субсидії у них теж немає. Що мені зараз робити на даний момент? Раніше я отримала субсидію, коли сусіди підписали, що вони у мене не живуть. А що буде далі? Ми почули ваше питання. Об'ясніть мені ситуацію, як мені далі поступити. Давайте я ще раз наголошу на тому, що в травні місяці необхідно подавати нову заяву і нову декларацію для осіб, зокрема, як я вже зазначав, внутрішньо переміщеним особам, особам, члени сім'ї яких не зареєстровані за адресою домогосподарства, особи, які є орендарями житлових приміщень, оскільки ми раніше призначали таку субсидію на рік, а тепер їм необхідно повторно з'явитися до органів соціального захисту населення, а також особи, які зареєстровані в житловому приміщенні будинку, але фактично в ньому не проживають. Тобто, зокрема, оце питання, яке задавала телеглядачка, воно якраз підпадає під цей критерій, що необхідно відвідати сьогодні управління соціального захисту населення. Я думаю, що найближчим часом там будуть виготовлені бланки, нові бланки заяви та декларації про доходи та майно осіб. Поки що їх немає, так? Да, поки що немає. Буквально вже інтернет на сьогоднішній день це показав у нас. Новий цей бланк заяви і декларації. Ми його доводимо сьогодні до управлінь соціального захисту населення, для того, щоб вони могли їх розповсюдити. В тій декларації, зокрема, і зазначається склад зареєстрованих. Тому фактично проживаючи. Тому тут необхідно буде занести таку інформацію про внучку, яка не проживає, але зареєстрована відповідно. А далі зазначити про те, щоб комісійно розглянути таку справу і, скажімо так, внучку зняти із тих послуг, які їй надаються за місцем цієї реєстрації. Проте, у разі, якщо також і передбачено це нове в положенні, про те, якщо буде зазначена інформація з Державної прикордонної служби, що така особа не мала доходів, і протягом 60 днів, в періоді, за який будуть обчислюватися доходи, перебувала за кордоном, то комісія також не має права розглядати такі питання. Тобто, там, де є зареєстровані громадяни, які перебувають за кордоном на сьогоднішній день, зняти їх з послуг буде неможливо, складу зареєстрованих. А тому сім'я втратить, як правило, втратить право на житлову субсидію. У нас є ще глядач на зв'язку, давайте послухаємо. Добрий вечір, ми вас чуємо. Я отримувала субсидію, а зараз в мене син отримав 26 квадратних метрів спадщини, по заборі входить. Да, тут необхідно буде в даному випадку необхідно буде також декларувати ту вартість спадок. Да. На сьогоднішній день, якщо раніше ми його не включали в дохід, хоча любе, скажімо так, набуття права на житлове приміщення, на транспортний засіб і так інше майно, воно має вартісну оцінку. З раніше діючим порядком надання житлових субсидій така оцінка грошова не включалася в дохід сім'ї, яка претендувала на отримання субсидій. На сьогоднішній день таке набуття такого права, а і, зокрема, та грошова оцінка того майна буде включатися до середньомісячного сукупного доходу сім'ї, яка буде претендувати на отримання житлової субсидії. На сьогодні, якщо ми будемо розглядати питання призначення житлових субсидій з травня місяця, доходи сім'ї будуть враховувати за четвертий квартал 2017 року. Тобто з травня місяця дохід береться за третій-четвертий квартал. Так. Uh-huh. А пенсіонерам, які є непрацюючими, зокрема, і отримують, і їх дохід складається виключно з однієї пенсії, дохід буде братися, пенсійна виплата їх буде братися за квітень 2018 року.
От. Ну, як правило, на літній період, як я вже зазначав, субсидії ну, більшості домогосподарств не виходять. Скажімо так, ну, що немає. Але складі... от коротко розуміючи, у нас буквально одна хвилина до кінця залишилась. Які прогнози на наступний саме опалювальний період у вас? Ну, враховуючи, скажімо так, ту ситуацію, яка на сьогоднішній день є, це зменшення соціального нормативу на опалення, а також у разі, якщо не будуть збільшені ціни на природній газ, от, враховуючи ті нові зміни законодавства, які на сьогоднішній день набрали чинності, які, до речі, ну, будемо бачити на протязі цього періоду з травня по вересень місяць, як населення відреагує на ці зміни, але як вона буде звертатися. Але скільки відсотків все ж таки втратять? Я субсидії? Думаю, що ну, питання тут стоїть не в втраті відсотків, а все-таки на підсиленні соціальної справедливості при наданні житлових субсидій. Оскільки є громадяни, які сьогодні не працюють, от, в рамках законодавства ми їм субсидію надаємо, враховуючи їх дохід на рівні двох прожиткових мінімумів, але вони мають більші доходи. Тому я думаю, що відсотків 30-40 люди втратять право на житлові субсидії. Дякую, пане Вадим. Дякую за те, що сьогодні прийшли до нас у студію. Глядачам дякуємо за увагу. На сьогодні все. До зустрічі завтра.